ЄС і Велика Британія узгодили додаткові умови угоди про Брекзіт. Зокрема, Брюссель надав Лондону правові гарантії, що об'єднане королівство зможе у майбутньому запровадити перевірки на ірландському кордоні. Цього вимагали британські депутати задля підтримки урядової угоди про цивілізоване розлучення з ЄС. Сьогодні парламент має вдруге проголосувати за розроблений кабінетом Терези Мей документ, і в Єврокомісії радять скористатися цією нагодою. Інакше Лондону загрожує жорсткий Брекзіт. У політиці ви іноді отримуєте другий шанс. І те, як ним скористатися, дуже важливо, бо ще однієї можливості не буде. Так само, як і жодних подальших інтерпретацій щодо інтерпретацій та жодних подальших гарантій на запевнення.